Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Час прогнозу погоди на 9 каналі. Лютий синоптик Ед, це я, розкаже про характер 5 лютого. П'ятниця у Дніпрі упевнено хмарна, з невеликими проясненнями. Температура повітря від 2 до 6 градусів тепла. Висока вологість, дощ і туман. Атмосферний тиск падає до низьких показників. Поривчастий південно-західний вітер явно щось хоче нам сказати, але мова його нерозбірлива. Південне крило нашого регіону намокне від постійного дощу. Він то рясний, то пісний, але наполегливий і занудний. Температура повітря 5-8 вище нуля, вологість 97%. Вітер активний і зухвалий. Павлоград, Кам'янське, Новомосковськ. У першу половину п'ятниці мають можливість підсохнути. Але вже на 14-ї діставайте парасолі. Дощитиме до вечора. Температура повітря 6-7 градусів вище нуля. Дуже висока вологість, дає туман. Південно-західний вітер ввечері вийде погуляти і шиконе до 12 метрів за секунду. Жовті води, Кривий Ріг. Тримайтеся за весла, бо вам небесної води випаде більше за інших. Дощитиме від 11-ї ранку і з невеликими перервами цілий день. Температура повітря 3-5 вище нуля, тиск атмосфери занизький, вологість дуже висока. До речі, про лютий. Назва закріпилася у 19 столітті. Ніби це місяць року, що має люту вдачу. Раніше йому давали імена не гірші – Крутень, Криводоріг, Казибрід, Зимобор і Межень, бо це межа між зимою і весною. Білоруси і поляки також відзначають недобрий характер останнього місяця зими. В них він лютий. А от болгари до нього більш лагідні, іменують «Мальксечко», тобто «Маленький січень». Цікаво чому? Маєте час на пошуку відповіді. Буду вдячний за інформацію. А тепер час прощатися, не сумуйте, не хворійте і побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!